Яке воно недавнє, але таке далеке, здається, це минуле. Відпочивайте. Обязуюсь повиноваться временному правительству. Наш полк майже повністю український. Чому ми мусимо воювати тут? Пане полковнику, полк імені Кості Гордієнка до виконання наказів готовий. Так попалась. Мазєбінці, самостійники. Зараз на прапор почесть! Дай! Я не маю наміру писати історію, а описую тільки те, що бачив, відчував і як розумів ці події.